Одноставкового тарифу наразі не буде. Галицький районний суд призупинив дію ухвали міської ради, яка змінила двоставковий тариф на одноставковий. За рішенням депутатів, львів'яни мали б платити за тепло лише в опалювальний період. Відтак, за розрахунками «Львівтеплоенерго», новий тариф мав би зрости більш ніж на третину. Тепер суд тимчасово призупинив зміни до свого остаточного рішення. Все населення міста Львова, яке проживає в багатоквартирних будинках, воно б це дуже відчуло, тому що це би стосувалося і садиків, і житлових будинків, і лікарень, і абсолютно всього житлового і нежитлового фонду міста Львова, яке має централізоване опалення. Зупинити дію такої постанови було просто вкрай необхідно. Як платили мешканці до сьогодні, так будуть платити і за жовтень, доки не відбудеться остаточне рішення суду і суд не поставить крапку. Як категоричний противник будь-якого підняття цін на тепло, я вважаю, що має бути певна межа популізму, тому що не можна приймати популістичні рішення, які шкодять громаді, всім зокрема, тим більше на початку опалювального сезону. Остаточно вирішити, за яким тарифом львів'яни платитимуть за тепло, має Нацкомісія з питань регулювання ринку комунальних послуг. Тож наступного тижня чиновники радитимуться з депутатами, аби спільно скерувати пропозиції до Києва.